Так, це вже який раз? Я вже збився. Четвертий, Шостий. коротше, Шостий, шостий. п'ятий. Пані та панове, вже не буду представлятися, може ви мене знаєте. Ну. Сі-14-23, а з вами... Це якраз з вами Сі-14-23, а зі мною мій друг читер. Бо я його по-другому назвати не Я можу. не читер. Я Фейбл Де Джуніор. АК Бліцкрік. АК Гетмейнер. Ага, і АК любитель фімбоїв. Колись. Ну, я не люблю фімбоїв. Знаєш, то полегше візьмемо, бо Team Deathmatch це і для тебе, і для мене це є дуже тяжке. Давай, Escape не підходить. як? Gunfight. Да. От на ганфайті я шанси маю 50 на 50. В залежності від лодаута. Бляха. От із-за цього то Я понял, що. что я хорошо, я хороший снайпер, и зря у Ага, меня я тебе з снайпер. арбалета на термітках Ай, ты перестрілював, ты. не зазнавайся, ПЖ. А, да. О, страйкер 45-й. Там 7 кілов треба, щоб катку завершити. Хоче, можу зараз unlimited. 37 кілов в дедматчі. Ага, ти просто без снайперки це робив. Give him a proper English І на welcome. кого? Ну, ви бачили? Це читер! Це явний читер! Шолопа він в жепу, я йому голову кидав вниз! Ну як по тобі не прийшов урон? Так це вообще... Пін! Потому що не... рукожопчик... немного. А тепер я тобі не буду давати помилування. Голову буду давати йому. О, на дробіках! На двостволках. Да, одне з моїх улюблених хобі це є двостволки. А, то що за гранаті Падла. хотів. О, попав. Ось тому я і нікому ніколи не даю пощади в цьому режимі. Бля, я хотів просто зараз завершити катки, то є щось інше грати, а тут приходиться перезаписуватися. Кількість матів. Ну це не моя вина. Та бо із-за того, що хтось чистить. Ооо! Тоже сука хотів мене вбити, да? Ту. Ты, конечно, молодец! О, дигли! То, что я люблю. Совсем мы бываем, совсем мы бываем. Перезарядка. Що ти мені кажеш? Як? Там по мені теж хитанув. І не хірово так. 10 секунд! Це сверху. Блін. Оце я люблю, діглянський. Він може й тапнути в голову. Тут трек. Э, опять диглы! Опять! Опять! Вот здесь! Ха-ха-ха!
чисто колаба дуэли на один матчпоинт. О, я цю карту люблю, і водночас не на... О, це один з моїх улюблених винтовок, мені честі. Давай, шарці не сус. Ну давай, давай. Ти читер? Скажи мені, от ти читер? А, ти стака тупора, гав, я тебе ж і міг убити. Тайминг. Ага, те тайминг. Те жопінг. Блін. Карту міняємо, вся карта і кастрикляти для тебе. Ти на дівічно голови вишаєш. Да. І ти теж не забувай, дитина. Не забуваю, бо я просто тобі з Діглянського так сасну голову зарядив. Не забуваю ще про дедмач. Ага, так, гейм сетап, мапа. Міняємо мапу. Атлас Супер Сор, одна з моїх улюблених карт на гейм. Давай лучше гонка перевооружені. Чи не хочеш? Та, в принципі, можна, але там нема фіксованих раундів. Хоча... Стало щось, давай ганфайт. Атлас Суперстор. От на Суперсторі ми подивимось, наскільки ти скіловий. Я цю карту добре знаю. Я на Суперсторі лутався у Варзоні, лутався у... А тебе не смущає то, що я тут на відчок? В плані в дедматчах, я тільки в королівську битву іграв. Ооо! Піломатір... А, я тебе, кстати, бачу. І ще й ти мені жесть, як зараз на руку. Let's get this done. Ну я тебе і бачу, і чую, добре. Ти що, чи так? Ні. Стискати? Я знаю таку комбінацію. По неї сказав. Я знаю, де ти. Точніше, поняв, де ти. По звуку. 10 секунд! Objective in play, get after it! Поняв. А як нам на флаг іти? Де флаг? А! We got a draw. Next round, lads. Да, тут позор, тут позор. Треба файтитись на міду карти. Бо тут не показує цей. Треба около карти бігати, бо це карта велика. Нема об'єктива для секюрінгу. Я поняв. Stalemate. Я поняв. А, бля, ліваємо скатки, бо ми так ніколи не зробимо це. Stand down, it's a deadlock. Ладушки. Ладушки. Так, це ви не бачили, типа не бачили, бо да. Це сама позорна карта. Я на ній, бляха, по 23 кіла робив. На цьому. Бляха, от хто, сука, перероблював цей їбучий... О, King Knight, ні. King це, по-перше, якась така собі карта для мене. А от Rust я люблю. Ми маємо три завершені катки в любому, ну, в любому порядку зробити. Тобто можна одну виграти, а іншу лівнути, бо нічия вічна. Плюс ще й цей, плюс ще й розходи, вся хімня. Коротше, от цю я карту люблю, тут є те, що мені треба. А, до речі, от, лише
Ты лишь загрузился. Что? Ты лишь загрузился. You know the job. Do it. Я на эти как туда признаю. Чи мені хочеш зробити пенетрацію? Якщо мене не бачиш, можеш йти на флаг. А я тебе, кстати, чув. Сука, ненавижу я цей дробовик! Хто, яке іщаддє ада придумало цей єбаний дробовик? Не бомбить, це всього лише грати. Яке нахуй не бомбить? Блін. Цієї дробі навіть є назва. Безмамний дробовик. Я походу твою позицію запалив. Як я тримаю? Можна я, блін, чіти, сука, скачаю? Як ти, сука, блядь? Бо ти з читами граєш, це видно, бо ти мою палиш позицію. Які чити, алло? Я тільки ігру скачав. Ага, сказав, бляха, геймпаді. Якщо що, інтересний факт, я зараз граю на клавіатурі. А, ти з плойки сидиш, за руку катаєш, хоча... Збив? Во-первых, дискорда немає. О, нарешті, мстя! Во-первых, у мене дискорда немає на PS, і вообще його не існує. Для PS його нема, з телефона можна навіть стрім на PS. На PS. Ну, а тебе не смущає, то що я зараз з нормальним мікро. А ще дополнительно... Два-два. Ладно, так, два-два. Це точно без матів, чесне слово. Да. Давай краще без матів, тому що нам відео... Що я перше дав? Я перше дав це моїм панчем, ти мені жесть як поміг. Молодець. До речі, його можна і руками скалити. Як я люблю цю ПП, хоч Максманку. Просто тапає. А ще й правда, вона без приклада, але то таке. О, тут револьвер є. Прикольно. Хочеш на ревіках похерачитись? Ні. Я просто за камбек роблю! Камбек! І це тобі не шутки, це реальний камбек. Матчпойнт! Давай, гонку оружий. Пригонку, или як там? Гонку оружий? Чому ти, це як гангейм тут називається. А, да? Гангейм? Да. А ганфайт це просто... Це як в Call of Mobile. Ти колись Call of Mobile катав? Да, но я тебе одразу говорю. Только королевську битву. Я так понял, що ти десь в мене на спавні. А! А як? Я тобі в табло 4 в
пули дал и ни одну не зарегал. Я сам не знаю. Супер! Супер, Пинг! Ты чисто пидосрал вы мне. Ты. Пинг, ты мне пидосрал жестко. Ай. That gave him something to think about. О, вот это же классно пируэт делал в КБЛ. Знаешь что, мне сдается цек у Эш, она безбашена в плане то, что у неї хитбок с головы зарабатывал. Давай, жду. Только она будет на стике долго. Будь ласка. А я пока что модифицирую оружку. Так. Так, я тут, я мене просто сказала, щоб я цей судочок відійди дав. А хочеш гангейм? Да. Окей. Поки не на цій карті. Давай на... Не, не на расті. На осьом там, де контейнери були. А, шипмент. Я його дуже люблю, там... Там можна просто такі зробити. А, чуєш, тут є карта спідбол? Що? А це я взяв зараз карту спідбол, хочу попробувати подивитися, наскільки це скілловий. Я просто цю карту добре знаю, я тут дуель снайперів устраював. О, прикольно. І ще й з самим опитним ігроком, з рекрентом. Може хтось знає такого. Але це було ще в далекому так... Ну, 2022 рік. Ну, коротше, коли війна почалась, тоді я почав. Тоді мені подарком на старий аккаунт принесли цю колду, я з рекрентом списався і ми з ним катали. А, стоп! Тобто колда на ПК була платна? Молодець, бля! Ну от як? Скажи мені, як? Ти мене зараз унижаєш. А за це мене запейтять і не будуть підписуватися. О! Кембек. Равних на равних зато. Зато на равних. За два вистріла тебе тапну. Да? Ну, совсем і буває, понимаєш? Бам! Хреллоудинг. Пофиг. Ааа! Оооо! Я тебе тоже сирикан дал. Давай, вылезай. Сука! Ну от як? Я дробовики ненавижу, це на них треба дистанцію скорочувати, щоб урон жорсткий був. Так, але коли ти скоротиш, тебе вже уб'ють. Ось за що я теж недолюблюю дробаші. Ну дай мені хоч дробик скіпнути. Ладно, давай, я тут. Давай! О! О, P90, мій улюблений P90. Петух. П-90 це не петух. П-90 він так просто називається петух. А як ти мене перестріляв, звісно? Фізика. Фізика цієї гри. Або просто. А це тобі помста. Ох, злодіна мені шотним згубив. Ні, ну ти, звісно, молодець. Одіною. А тепер я роблю камбек. На равних. Але я тебе за два вистріла забираю. Ну давай, я же ж тут. Ти ж хочеш получить халявний кіл. Ах!
Ай, блин. Префом, префом. Я тебя с префа забрал. О, страйкер 45-й. От страйкера я люблю играть. Еще раз ты меня убил с Одена. Да. А шо 12? Це як, так? Скажи мені. Ти мене убив, чи я тебе хітанув? Ти мене трохи хітанув. І то так не трохи, ти мене такі. Я по топі накидав майже 99 очків урона. Як ти не здох, скажи. Я хожу. Дай мені, бляха, хоч один раз ще зробити кіл. Бляха. Дай. О! О! Лися, тобі амба. Тобі амба. А тепер тобі точно амба. Бо я зараз таку імбу знайшов. Точніше, веду. Ну, типа, РПГ. Як ти так скажеш, що ти здох? А тепер от можна... Оце от називається на рівнях, коли ти знаєш, де я сижу, і я знаю, де ти сидиш. А от R9.0 це одна з найліпших дробашей. Люди! Народик, який мене дивиться, бляха, накиньте репортів на цю людину. Які репорти, геній? Мені... Смотри, мені висвічується твій нік. Ага. Я стріляю по ніку. Ага, я получаю... Гравно, я зажрав. Я получаю... О! Жопі. А... Що в мене виходить? Чо... А за що мені репорт кидати, алло? За те, що ти мене за два... За ти кому вбиваєш. Вообще, прямо зараз, це ти мене вже вбиваєш. Та бо я вже розігрився, вже трохи розкочегарився. Хе-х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 е-
Да. Ух, як попав! Оце от я люблю. Жалко то, що тут не моя винтовочка. Яка? О. Ой-оу, я понял, що ти з рук... Що в тебе в руках? О, якраз! Якраз мені тільки один кіл треба з металки вбити. Ну що, на цьому можна завершувати запис. Дякую. Ні, давай ще один раундик. А, ні, мені вже пора. А, ну, ладно. Мені завтра ще до коледжу йде. Ну що, люди, всім удачі за те, що ви мене дивились, за те, що ви, може, вболівали за мене. Я його викладу в найближчі 5 хвилин, тож всім удачі, всім добраніч, я йду. Так, я теж йду. Гарного вам дня, все. Гарного вам дня і передаю підписникам свого друга. Всім удачі, всім па-па.